Слава Ісусу! Бог добрий до нас, правда? Тільки в крові Ісуса, тільки завдяки тому, що Христос зробив ради нас людей, ми маємо такий приємний час, ми можемо прийти в дім нашого батька, це не наш дім, це дім нашого батька, де ми зустрічаємося з ним, де ми вчимося від нього, де він говорить до нас. І ви знаєте, дивлячись сьогодні на вас, дивлячись сьогодні на нас, я хотів би сказати нашим жінкам дякую вам. Знаєте чому? Тому що коли з утра ми просипаємось, якщо є діти, всі бігають, до тата є тільки одне запитання, а до мами багато. Ви знаєте, яке до тата запитання в нас? І в чоловіків, і в дітей всіх. Правильно. Де мама? Тату, скажи, де мама, і мої всі проблеми рішаються. І чоловік також зранку просипається, де моя сорочка, де мій галстук, чи мої туфлі, де вони, що вони. І жінки, дуже дякуємо вам за те, що ви в нас є. Слава Богу за вас. Ми вас любимо, ми вас поважаємо, і хай вас Бог рясно-рясно благословить. Інколи, можливо, жінки думають, що ми не замічаємо цих речей. Повірте мені, ще як замічаємо, коли вийдеш з дому, вибачте за такі різні носки, ще щось, зразу згадуєш, от дружина, згадуємо. Дякуємо вам за те, що ви в нас є. Я хотів би сьогодні поділитися Словом Божим, яке записано в Біблії. Ви знаєте, кожен із нас, ми читаємо Біблію, кожен із нас, ми приходячи в церкву, ми чекаємо, що Бог проговорить до нас. І саме найбільше питання, яке задаю я собі, Господи, звідки ти знаєш, що в наших серцях? От нас стільки багато в цьому залі. Біблія каже, що Бог знає наше серце. Ви знаєте, за нашою усмішкою може ховатися багато печалі, багато болю, багато радості. І все це ми носимо в своєму серці. Все це, приходячи в дім Божий, як хотілося, щоб наше серце, воно було відкрите в цей час. Як хотілося б, щоб, знаєте, коли ми прийшли в дім молитви, ми скинули цей тягар, бо Христос сказав, прийдіть до мене всі труджені, обтяжені. Він каже, я заспокою вас. Як хотілося, щоб сьогодні ми, прийшовши в дім нашого батька, сказали, Господи, ось моє серце, ось мої печалі, мої трудності, мої переживання, поможи мені. Поможи мені відкрити своє серце, поможи мені знайти сьогодні тебе. І я хотів би зачитати Євангелія від Матфія, 15 розділ, з 21-го віршика такі слова. «І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирській і Сидонській. І ось жінка, одна хананіянка, із отих околиць прийшовши, заголосила до нього і сказала, «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його і казали, «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А Ісус відповів і сказав, «Я посланий тільки до овечок загиблих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилася йому та й сказала, «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав, «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала, «Так, Господи, але щенята їдять ті крихти, що спадають зі столів їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус, «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Ви знаєте, коли я читаю Біблію, я останнім часом ще звертаю увагу на те, як Ісус реагує на проблеми людей. Як Ісус реагує на звернення людей, коли люди звертаються до Нього. Ви знаєте, я знаходжу декілька моментів, коли Ісус здає, або здається таке відчуття, що Ісус не чує. Що люди звертаються до Нього, а Він як будь-то не чує їх. Як будь-то Ісус навпаки відходить в сторону від їхніх проблем, від їхніх переживань. І ви знаєте, коли ця жінка, вона була язичниця, і вона звертається до Ісуса, і в неї є проблема, в неї є переживання, є те, що тривожить її серце. Я не знаю, звідки вона знала, що саме Ісус може допомогти їй, але внутрішня її віра, довіра до Бога, можливо, чутки, які ходили про Ісуса, вони настільки закарбувалися в її серці, що вона сказала собі, Господи, якщо не ти, ніхто мені не допоможе.
І ось Ісус, проходячи цими містами, вона почула, що Він проходить. Інший євангелист каже, що коли Він зайшов в дім, хотів, щоб там ніхто нічого не знав, але ця жінка, вона почула, що Ісус в тому домі. І вона прийшла в цей дім, і інший євангелист каже, вона плакала, вона умоляла Його, вона стояла на колінах і просила, допоможи мені. І мене дивує реакція Ісуса. Ви знаєте, недавно я читав історію про одного чоловіка, ми також дуже добре її знаємо про Вартимея, правда? Коли Вартимей звертається до Ісуса не один раз, що навіть люди кажуть, замовкни, затихни, він, ну, ніякої справи нема. І здається, Ісус, він іде мимо, він не звертає навіть на це увагу. Коли люди, вони щось просять, щось потребують, якісь є проблеми, переживають. Інша історія, яка також сказана з цим моментом, пам'ятаєте, коли Ісус іде толпою, і одна жінка, вона не звала, вона не шукала, вона просто сказала в своєму серці, я доторкнусь до Нього, і що буду? Я буду здоровою. І вона проривається через цей натовп, і вона доторкається до Ісуса і отримує уздоровлення. Але в цій історії, саме в цій історії, я знаходжу, що жінка, вона взиває до Бога, вона просить Його. А Ісус таке відчуття, як будь-то не чує, проходить мимо. І я думаю в своєму серці, Господи, скільки разів ми, як діти Твої, в нас є проблеми, в нас є переживання, і ми взиваємо до Бога і кажемо, Господи, почуй. І таке складається відчуття, що, Господи, Ти мене не чуєш. Боже, Ти мене не розумієш. Боже, Ти десь далеко від мене. В цей момент, коли ось-ось здається, ну, одна остання надія на Тебе, Ти навпаки відвертаєшся від мене. Ти навпаки десь ховаєшся від мене, щоб я тебе шукав ще більше і більше, а в моєму серці, ну, можливо, вже віри не вистачає. Можливо, вже ось-ось надломишся і скажеш, Господи, все, я здаюсь. Але в цій історії, що саме цікаво, що навіть учні вже до Ісуса звертаються і кажуть, слухай, ну відпусти, вона йде за нами, не дає покою, зроби щось. А Ісус знову ж таке, знаєте, якби то цю людину Він від себе відштовхує, Він каже, я не посланий до неї. В першу чергу я посланий до народу свого. І Він звертається до цієї жінки і каже, недобре взяти хліб зі стола і кинути щенята. Але в цій жінки настільки віра, настільки вона не звертає на це увагу, вона звертається до Христа і каже, Господи, ну навіть хліб, коли він падає з тих столів заможніх, щенята ж його все рівно їдять. Я хотів би сьогодні сказати тобі і мені одну просту річ. Коли ми молимось до Бога, коли ми звертаємось до Нього, коли ми шукаємо Його, і нам здається, що Бог десь далеко, в цей момент Бог якнайближче є до кожного з нас. Він якнайблизько є до кожного з нас. Ви знаєте, в цих всіх історіях, коли читати, що Ісус, Він, здається, десь відділявся, відходив, Він завжди протягував свою руку помочі. Але питання сьогодні стоїть до тебе і до мене. Наскільки сьогодні ця проблема, яка є в твоєму житті, наскільки ці переживання в твоєму чи моєму житті є, наскільки вони є важливі в першу чергу для тебе, особисто для тебе. Ця жінка, Біблія каже, вона навіть не просила за свою дочку, вона просила за себе, вона каже, Господи, змилуйся наді мною. Наді мною я вже устала, я вже втомилася, мені вже важко, мені вже тяжко, я вже все-все, не знаю, що з тою дочкою зроблю, мені тяжко, поможи мені. Вона навіть не просить за дочку, вона просить за свій стан, за своє внутрішнє, те, що є в серці. І ви знаєте, інколи ми, приходячи в церкву, ми думаємо, Господи, а що мої проблеми, а що мої переживання? Бог знає ваше серце. І ви знаєте, що саме цікаво, що кожен із нас, ми станемо перед Ним і дамо звіт за своє життя. Не за життя своїх рідних, близьких, за своє життя. Наскільки сьогодні тобі і мені потрібен Бог? Наскільки сьогодні потрібна Його милість для тебе? Наскільки сьогодні сильно ти любиш Його? Наскільки сьогодні сильно в молитві, коли ти схиляєш свої коліна, ти кажеш, Господи, я не відпущу тебе доколі, до того часу, поки не отримую відповідь, не отримую мир в своєму серці. Зачастую, знаєте, приходячи, ми можемо просто, зазвичай просто, це непогано, зазвичай приходити в Дім Божий, це правильно.
Але коли це вже стає, знаєте, зазвичаєм, твоя молитва перед Богом, це вже неправильно. Коли ти вже стаєш, і тебе вже щось не тривожить. Коли співається пісня, а твоє серце, воно десь далеко. Коли ти прийшов в Дім Божий помолитися, і церква молиться, ти там думаєш, що в тебе станеться завтра? Завтра ще не наступив. Він ще не настав. Сьогодні ми є в Домі Божому. Сьогодні ми прийшли для того, щоб почути голос Його, поспівати, оспівати Його велич, Його могутність, сказати: Господи, наскільки Ти є близький до нас. І ви знаєте, що саме цікаво? Що в кожного із нас є якісь проблеми, правда? В кожного із нас є те, що в серці ми носимо, можливо, і нам інколи тяжко його визнати перед Богом, попросити прощення, сказати якісь слова. Ми щось носимо, і кожен із нас, він щось приніс сьогодні. І, можливо, знаєш, ти сидиш в цьому залі, і ти думаєш: Господи, я до тебе стільки раз взиваю, а таке відчуття, що ти десь далеко. Смиряйся ще більше перед ним. Смирися перед ним, скажи: Господи, я повністю хочу покоритися тобі. Смиріння – це, ну, це не униження, а смиріння – це, ну, перед Богом. Словар один каже, смиріння у християнстві – фундаментальна християнська чеснота, визнання себе недосконалим і грішним. Іншими словами, ти, смиряючись перед Богом, ти кажеш: Господи, все, що я маю – здоров'я, фінанси, все, що я маю на цій землі, воно не моє, воно Твоє. Господи, якби не Ти в моєму житті, я не знаю, де б я був би. І до цього місця Ти мені допоміг. Ти мене оберігав, Ти мене охороняв, Ти мене вів. Але сьогодні я не знаю, що в ваших серцях. Я хотів би сказати, що якщо, прийшовши в Дім Божий, ви молитесь, можливо, про якісь потреби, переживання, і, можливо, не отримуєте відповіді такої, як би ви хотіли. Не опускайте руки. Не залишайте це. Якщо ви встаєте молитися, і ви не відчуваєте Бога, продовжуйте Його шукати. Ви знаєте, буквально декілька днів я літав до дядька в гості, і от я звернув таку одну увагу, що коли ходив я по землі, я дивився на дома, вони для мене казалися такими великими, такими, ну, здається, якась машина, трак проїде біля тебе, він такий великий, а ти в такій маленькій машині. Ну, ви знаєте, коли я піднявся вгору, коли я піднявся в небо, і коли я прилітав в якийсь город, навіть сюди, до нас, коли вертався, я дивився зверху на ці дома, і вони мені казалися такими маленькими. Я дивився, як там машини їздять, я навіть не знав, які ці машини. І я думаю: Господи, коли ти дивишся з висоти на нас, і ти думаєш, ну, ваші проблеми, вони ніщо, просто шукайте мене. А коли ми дивимося, здається, вгору, коли ми дивимося в небо, нам здається, такий важкий, ну, такий здоровий цей будинок. Але коли ти дивишся зверху вниз, воно нічого не варте. І ви знаєте, хотілося б сьогодні підбадьорити кожного із нас і сказати: якщо трудно, якщо важко, не зупиняємось, шукаємо Бога. Приближаємося до Нього, відкриваємо своє серце перед Ним. Ви знаєте, скільки сьогодні проблем і переживань є навіть в молодіжі, скільки залежностей, скільки всіх тих речей, які перешкоджають Богові приходити в наше життя, Богові торкатися нас. Але ми повинні сьогодні, як ця жінка, не взираючи ні на що, не звираючись ні на які моменти, приходити до Нього і казати: Ісус, поможи! Ісус, поможи! Господи, ніхто мені не допоможе, крім Тебе. Тільки Твоя жертва, вона може дати мені вічність. Тільки Ти один можеш дати мені спасіння. І моє бажання, щоб кожен із нас, що коли ми будемо сьогодні йти по наших домах, цьому дому молитви, ми відчули в своєму серці мир і спокій. І ми сказали: Господи, Ти сьогодні був близько до мене. І я не хочу цього втрачати. Я хочу, щоб з кожним днем, з кожним моментом Твоя близькість до мого серця, вона виростала. І ви знаєте, коли Бог буде приходити в наше життя, ми будемо бачити, наскільки сильно Він діє в нас. Не десь там, не десь в інших, а й особисто в твоєму і моєму житті. Хай нас Бог всіх рясно благословить, а Йому буде вічна слава. Амінь.